Наша фракція вимагає негайно звіту у парламенті керівництва антимонопольного комітету і Фонду держмайна України. Від Фонду держмайна ми чекаємо звіту. Чому вже другий рік поспіль не проводиться приватизація держпідприємств? У антимонопольного комітету хотілося б запитати про діяльність в інтересах російських монополістів на нашому ринку. За даними Генеральної прокуратури, фактично забезпечили тютюнову монополію в Україні компанію «Тедіс», яка вивела за три останні роки понад 2,5 мільярди гривень для фінансування туристичних організацій в ОРДЛО. Хотілося б запитати в антимонопольного комітету, чому вони погодили монополізацію «Чернівціобленерго» на користь російських олігархів, які голосували за незаконну анексію Криму. Якщо там є, треба провести розслідування всіх рішень антимонопольного комітету, якщо там є ознаки дій, що сприяли фінансуванню війни проти України, справа має закінчитися жорстким законним вироком. Ми також наполягаємо на голосуванні законів про приватизацію державних підприємств.